В Україні пенсії індексуватимуть щороку, 1 березня, зокрема військовим, держслужбовцям та науковцям, тобто тим, хто отримує гроші за спеціальними пенсійними програмами. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада. Окрім цього, закон дозволяє призначити виплати достроково за 1,5 року до виходу на пенсію за віком людям, які втратили роботу через зміни в організації виробництва. І загалом на початку весни пенсії мають зрости у 10 мільйонів українців. В середньому на 14%, повідомили у Міністерстві соціальної політики. –